Понад 2 тонни старих рибальських сіток підняли екологи з дна бухти біля міста Стратоніон на півночі Греції. Тепер, кажуть, затока повністю очищена від пластикових неретів. Зібрані сіті очистять, відсортують і перероблять на тканину для спортивного одягу та купальників. За словами захисників довкілля, очищення цієї бухти вкрай важливе. Тут мешкає чимало рідкісних тварин, зокрема 2 види морських коників.